Обшарпані стіни, де-не-де відпала штукатурка, облізлі панелі, побите скло на вікнах – знайома картина. Звісно, більшість під'їздів багатоповерхівок виглядають саме так. Особливо ті, які не ремонтували з моменту здачі будинків в експлуатацію, а це понад 30 років. Якось, до прикладу, будинок номер 40 на вулиці митрополита Володимира, колишнього генерала Петрова. Наверно, туди, скільки дом стоїть, туди його не ремонтували. Чисто жильці за свої кошти чуть-чуть там щось мелкий ремонт робили. А знизу там підвал взагалі не роблений повністю. Там пройшлий рік десь місяць взагалі вода текла. Ми отримали в 87-му році. Ну, не знаю, може, один раз щось там якусь побілку робили і більше нічого. Ми платимо, завжди грошей нету. Не знаю, чому. За що ми платимо до копійки? Треба повністю все робити. Хоча б побілку. Понад півроку активісти під'їзду оббивали пороги і ТВ-сервісу, і міськвиконкому. Нарешті крига скресла. Ремонт таки стартував. Ми побілки покреслюємося. Все можливо. Ми організували ремонт в нашому під'їзді, який не робився в течение 30 років. Вот. І це будуть білити панелі, красити їх, красити щитки, міняти стекла, які розбиті. На этот ремонт собирали с каждой квартиры по 55 гривен. Остальное выделил и ТВ-сервис, и часть Мисвитконком. 2000 гривень зібрали мешканці. Це близько 15% необхідної суми для ремонтних робіт, кажуть у ІТВ «Сервіс Плюс». Цей тариф, який включений, ремонт під'їзду, він затверджувався у 2015 році, були зовсім інші ціни на матеріали, зовсім інші ціни були на роботу. Тепер ціни піднялися. Я просто людям пояснив, що яка ситуація, що у них на ремонт під'їзду включено лише 8 копійок з квадратного метра. Тобто, порахувавши цю суму, там виходить зовсім невелика сума. Виникає питання, за яким принципом обирають об'єкт для ремонту, адже у більшості багатоповерхівок під'їзди у такому ж стані. Якість надання послуг і взагалі послуги, які ми надаємо мешканцям по будинкам, напряму залежить від їхньої вчасної сплати за утримання будинку. Ці активісти, так би мовити, цього будинку, які в третьому під'їзді живуть, неодноразово підходили. Я неодноразово вибирав їм виборку, що як сплачують вони за це, за послуги, які ми надаємо. Вони взяли на себе обов'язки підняти тих людей, які боргують, що ці вони примусять їх заплатити борги, а ми з свого боку зробимо все, що від нас вимагається. Тобто першочергово ремонтують ті будинки, у яких немає боргів. Що стосується підвалу, якщо проблема у трубах, це до водоканалу. Прибирання повинні здійснювати самі мешканці, а от ремонт приміщень проводить ІТВ-сервіс.